Отже, всім привіт. Я представлюсь. Мене звати Дмитро, моя фамілія Головенко, і в Halo я працюю на позиції UX-дизайнера. Працюю вже багато місяців. Якщо вірити LinkedIn, то це приблизно 9, чому я безмежно радий. І темою моєї сьогоднішньої доповіді є аналіз конкурентів. Тема взагалі не дуже складна, але в ній потрібно розібратися, щоб гарно перформити і давати якісні результати під час проведення цього методу ресерчу. Почати я б хотів з реального життя. Взагалі конкурентним аналізом ми користуємось кожен день. Якщо ми обираємо якусь послугу, товар, сервіс, взагалі продукт в самому широкому сенсі, ми зазвичай орієнтуємось на те, що нам пропонують певні представники того чи іншого ринку. І відповідно до наших вимог ми робимо вибір на ту чи іншу користь. Тобто ми вже можемо говорити про визначення, і визначення конкурентного аналізу звучить наступним чином, що це, знову ж, вибачаю за тавтологію, що це визначення сильних та слабких сторін продуктів на ринку. Але так як ми говоримо з перспективи дизайну, ми як дизайнери, ми ще повинні додавати декілька змінних до цієї задачки. Такі зміни, як користувачі і потреби. Тобто ми ще повинні зважати на самих користувачів, які закривають якісь свої певні потреби. І перед тим, як проводити конкурентний аналіз, дуже важливо провести впевнену і результативну discovery-фазу. Тут я виділив декілька питань, на які варто відповісти перед тим, як проводити цей метод дослідження. Перше питання – хто наші потенційні користувачі, які в них потреби, болі та проблеми, хто на ринку вирішує ці потреби та кого можна вважати лідерами ринку. Але я б хотів би зробити невеличкий дисклеймер, що ці питання, вони не універсальні. Вони залежать в першу чергу від того, на якому життєвому етапі знаходиться наш продукт. Це не обов'язково може бути щось нове. Ми можемо також говорити про щось, що вже існує на ринку, і там можуть бути зовсім другі запитання. Частіше за все це стосується саме якихось метрик. Тоді ми будемо працювати в рамках того, що вже в нас існує. І важливо про це пам'ятати, тому що не завжди. Знову ж, це історія про щось нове. Але в цій доповіді я хочу зробити акцент саме на чомусь такому, що стосується нового, тому що саме з таким ми частіше зіткаємось на нашій роботі. Отже, я тут виділив два запитання, хто наші потенційні користувачі і які у них потреби, проблеми та болі. Мені здається, що дуже важливо визначити, дати прям максимально розкриту відповідь на ці питання, тому що без відповіді на ці запитання ми, напевно, не можемо провести прям результативний аналіз конкурентів. Чому саме так? Ну, давайте уявимо ситуацію, що ми просто звертаємо увагу, ми йдемо на пролом і звертаємо увагу на лише якісь сильні та слабкі сторони нашого продукту. Ми робимо це в відриві від наших користувачів. І в такому випадку ми, скоріш за все, зробимо щось прикольне, але не те. Можу знову ж, якщо говорити про приклади, то давайте спробуємо повернутися в якийсь там 2015 рік і представимо, що у нас є задача створити якийсь графічний редактор. І ми ігноруємо наших користувачів, ми ігноруємо їх проблеми, ми просто йдемо, аналізуємо ринок і звертаємо якусь увагу на сильні та слабкі сторони тих гравців, які вже там присутні. Наприклад, це Photoshop та Illustrator. Ми виділяємо якусь сильну сторону цих застосунків, що, наприклад, сильна сторона – це доволі широкий інструментарій, а слабка сторона – це не саме краща навігація по цим застосункам і, можливо, не саме краща навігація. Тобто в нас може скластися враження, що нам потрібно взяти сильну сторону, великий інструментарій, і спробувати технічно покращити, можливо, навігацію, можливо, оптимізацію. Тобто, от якийсь у нас такий підхід. А давайте спробуємо відійти назад і спробуємо подивитись на цю ситуацію трохи під іншим кутом. Спочатку ми можемо виділити якусь аудиторію. Наприклад,
в тому році, в тих роках, Photoshop та Illustrator це були основними інструментами, якими користувалися дизайнери. Тобто у нас з'являється якась вже група користувачів, дизайнери. Потім ми пробуємо виділити їх проблеми та болі. І при виділенні цих проблем та болей ми можемо виявити, що та сильна сторона, яка була в першому кейсі, виявиться не такою ж і сильною. Виявиться те, що дизайнерам цій цільовій аудиторії взагалі не потрібна така кількість інструментів, яка присутня в Photoshop і в Illustrator. І вийде так, що, знову ж, наша сильна сторона для цієї частини аудиторії вона доволі слабка. І тому при вирішенні цих проблем, при проведенні цих методів ресерчу варто звертати на це увагу. Тобто ми можемо зробити щось прикольне, але не те. Тому спочатку бажано провести щось первинне. Взагалі, аналіз конкурентів – це метод вторинного дослідження, і навіть назва говорить сама за себе, що це щось, що проводиться після первинного методу дослідження. А до первинних методів дослідження можна віднести якісні або кількісні методи дослідження. Тому, якщо є така можливість, якщо ви можете провести глибинне інтерв'ю, зібрати якусь аналітику або провести тестування, то це може сприяти успіху вашого конкурентного аналізу, про який ми поговоримо вже далі. А навіщо тоді проводити конкурентний аналіз? По-перше, це для розуміння стандартів, які є на ринку, хто є лідером, як сприймається цей лідер, і які інструменти, паттерни, функціонал нам вони пропонують. Позиціонування – це також важлива штука. Якщо ми говоримо про якийсь функціонал, то нам потрібно розуміти, як він працює, який tone of voice виникає під час використання того чи іншого застосунку. І якщо ми говоримо про продукт, який вже існує, то також розуміти, як наш продукт відчувається в порівнянні з нашими конкурентами. Середовище – також важлива річ. Конкурентний аналіз – це не просто якась одноразова штука, яку ми провели, і про неї назавжди забули. Ні. Продукти завжди існують в рамках якогось середовища. Це середовище зазвичай конкурентне, і воно постійно змінюється. Воно має якісь тенденції, воно це щось живе, і потрібно тримати руку на пульсі, що роблять наші конкуренти, щоб просто завжди бути на плаву. І також бенчмаркінг. Це така річ, яка дозволяє нам тестувати наші рішення. Ми можемо створити якесь рішення, але воно буде не таким гарним, як це є в наших конкурентів. Тоді нам просто потрібно це затестувати, порівняти, і конкурентний аналіз цим нам може допомогти. Говорячи про типи наших конкурентів, то можна виділити прямі, другорядні та непрямі. До прямих можна віднести конкурентів, які виконують ту ж саму функцію, виконують в той же самий шлях і орієнтуються на ту ж саму аудиторію. До другорядних можна віднести конкурентів, в яких оця перемінна там, або аудиторія, або функціонал, або спосіб реалізації цього функціоналу, він відрізняється, тому це вже якісь другорядні конкуренти. І непрямі конкуренти – це можуть бути навіть якісь абстрактні штуки по типу слоганів, по типу асоціацій, передрозсудків і всього іншого. В цьому прикладі, як я тут зазначив, у нас є Binance – це криптобіржа, у нас є SEC. SEC – це Security Exchange Commission. Це регуляторний орган в Сполучених Штатах, який має певний вплив на взагалі ринок криптовалют. Тобто своїми заявами, своїми діями ця організація може впливати в цілому на ринок криптовалют, а сам криптовалютний ринок, він впливає на те, як йдуть справи в самого Binance. Тому також потрібно звертати увагу на такі речі, тримати в голові, що і таке може бути. Коли нам проводити аналіз конкурентів? Взагалі, ви можете проводити його, коли вам захочеться. Бажано, як можна раніше. Також, говорячи про процес,
цей процес, він дуже добре мечиться з, взагалі, з дизайн-процесом. Тобто в нас є якась discovery-фаза, де ми можемо зробити якусь постановку задачі. Це define, де ми знаходимо конкурентів, проводимо сам-аналіз. На етапі дизайну ми створюємо якесь рішення, і після того, як ми це рішення створили, ми йдемо тестувати, ітерувати або інтегрувати це наше рішення. Де шукати наших конкурентів? Насправді, будь-де, це може бути Google, це може бути Product Hunt. Product Hunt – це максимально зручно, тому що ви можете взяти якийсь продукт і просто подивитись, які є альтернативи на цьому ринку. Також є такий сервіс, як Mobin, де ви можете по якійсь определеній секції знайти конкурентів. Там все дуже добре оформлено, тому що ви можете це там навіть зібрати якийсь флоу з скріншотів. Це все дуже швидко робиться. Єдина проблема, що це сервіс платний, але є безкоштовні аналоги. Можливо, ви там щось зможете знайти. Я насправді користуюсь Mobin'ом, це доволі зручно. І ще ви можете запитати у клієнта. Доволі часто, коли клієнт до вас приходить, він вже знає, де він існує. І він вам зможе допомогти з тим, щоб виділити якихось конкурентів. Також, якщо ви будете проводити якісь первинні методи дослідження, то ви також можете запитати це у ваших користувачів, чим вони закривають ці потреби. І відповідно з їх відповідей виділити, хто є лідером на цьому ринку. І говорячи вже про сам аналіз конкурентів, то він може трохи відрізнятися. Є декілька типів. Наприклад, аналіз конкурентів можна проводити по функціоналу. І тут я можу рекомендувати, щоб, виділяючи якийсь функціонал, ви ділили його на якісь там points of parity і points of difference. Points of parity – це такі штуки, які задають стандарт того, що повинно бути присутнє у вашого продукту. Наприклад, якщо ми повернемося в якийсь реальний світ, то ми візьмемо телефон, і телефон без камери – це вже буде не дуже конкурентним продуктом, тобто сама камера в телефоні – це вже якийсь points of parity. Points of difference – це вже якась штука, яка виділяє вашого конкурента серед інших конкурентів. Не завжди це щось позитивне, це часто буває щось негативне, це штука, на яку потрібно звертати максимальну увагу, тому що, як я сказав, це може бути не лише мати не лише якийсь позитивний характер, а ще й може бути дорогим в реалізації. Можливо, це не наш кейс, тому аналізуйте, звертайте на це увагу. Те, як можна оформлювати цей тип аналізу, це все доволі просто, це все доволі вільно, не потрібно якось тут іти в якусь естетику. Тут головне функція, і щоб це було зрозуміло. Щоб була можливість не лише вам розуміти те, що ви оформили, а і щоб ви могли дати це якомусь іншому дизайнеру подивитися і оцінити. І щоб це був просто якийсь робочий момент без чогось лишнього. Ми можемо виділяти якісь функції, ми можемо виділяти продукти, і тут насправді ви вільні в тому, як ви це оформляєте. Ви можете щось позначати кольорами, якісь фічі, які, можливо, добре організовані і зроблені, можливо, не так добре, можливо, щось, на щось варто звернути увагу. І окремо ви можете виділяти, що є тим самим points of difference в вашій таблиці. Далі поговоримо про аналіз UI-паттернів. Отже, ми провели аналіз функціоналу, і тоді нам потрібно вже дивитись на те, як цей функціонал реалізований в вашому застосунку. Це може бути, ви можете звертати увагу як на якісь компоненти, так і на якісь частини flow. Тут я б рекомендував просто брати, скрінити весь застосунок, оформлювати це в виді flow і вже для себе робити якісь позначки того, що добре, що недобре, і таким чином оформлювати. До речі, тут варто згадати, що аналіз конкурентів сам по собі – це така доволі суб'єктивна історія, що нам, якщо є така можливість, нам потрібно суб'єктивність цього аналізу якимось чином нівелювати. Тому за можливості давайте
давайте проводити цей тип аналізу комусь іншому, якомусь іншому дизайнеру, щоб він міг виділити ті ж самі моменти, але, можливо, під трохи іншим кутом. Тут я хочу дати декілька порад по тому, на що варто звертати увагу. Це перше, звертайте більше увагу на слабкі сторони. Саме в цих слабких сторонах часто буває більше простору для якогось маневру. Саме тут, можливо, ви знайдете якесь рішення, яке допоможе вам створити той продукт, який стане лідером ринку на якомусь певному сегменті. Також оцінюйте вартість технічної реалізації фіч, тому що одне діло зробити це в фігмі, друге діло це закодити. І часто, не часто, але може трапитися так, що у вас застосунок або продукт працює повністю на фронтенді, а ви додаєте фічу, яка зовсім не потрібна вашим користувачам, а вартість якої може кратно підвищити фіча, яка може кратно підвищити вартість вашого продукту. Тому звертайте на це увагу, це дуже важливо. І також не забуваємо про бізнес-цілі. Ми можемо бути юзер-центричними, але в першу чергу ми робимо дизайн для нашого, тобто ми робимо якісь рішення для нашого клієнта, для нашого бізнесу. Тому це також важливий момент, на який потрібно звертати увагу. Тут ми можемо звертати увагу на якусь монетизацію, на те, яким чином наші конкуренти отримують якісь кошти. І при звертанні уваги на бізнес-цілі ми також можемо прийти до якихось цікавих рішень. Наприклад, якщо ми візьмемо там якісь застосунки по типу Cinema 4D і Blender, то Cinema 4D і Maya, то Blender вирішує цю проблему з тим, що він пропонує людям спробувати ці застосунки, спробувати себе в цій сфері, тим, що вам не потрібно купувати щось мега-безумно дороге і витрачати на це великі кошти, щоб просто спробувати. Можливо, це також буде працювати в вашому випадку. Далі планування. Після того, як ви провели всі типи аналізу, у вас вже якісь є результати. Важливо підвести якісь підсумки, обробити результати вашого аналізу і сформувати якесь майбутнє бачення вашого продукту, якщо ми говоримо про продукт, якого ще не існує. Якщо продукт вже існує, то ви можете створити, наприклад, список покращень того, що вам потрібно імплементувати, те, що ви можете відкласти, запланувати, або те, на що вам не варто взагалі звертати увагу. Тобто ви тут насправді вільні і немає нічого універсального в тому, як це можна зробити. Так, окей, друзі, тоді я також дякую за вашу увагу. Це був цікавий експіріенс. Можливо, трохи душно вийшло, але я старався. Тому дякую за увагу ще раз і гарного вам дня. Пока-пока.